У комунальному підприємстві «Одесміськелектротранс» прокоментували займання трамвая в четвер увечері біля табору «Молода гвардія». Причиною називають коротке замикання в кабіні водія. Керівник підприємства Дмитро Жеман зазначив, що на місці знайшли 5 використаних вогнегасників, їх давали водії автівок. Загасили займання співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій. Також Жеман повідомив, що вже створена комісія, яка остаточно з'ясовує причини пожежі. На тепер у лікарні з опіками рук залишається лише водій трамвая. Пасажири, які були доставлені до лікарні, вже знаходяться вдома. Вагон був модернізований 10 років тому. Тобто він був повністю модернізований, там була встановлена нова система, тому вагон відносно був не старий. Вот. В цей вторник, 5 числа, був якраз випуск во втором депо. Тобто вагон був осмотрений і технічно він був готов. То есть акты выпуска есть, поэтому тех состояния вагона было нормально. И мы рассматриваем несколько вариантов. Я бы сейчас не хотел говорить, из-за чего это могло быть, потому что нет еще информации точно. Мы сейчас дождемся результатов комиссии, то есть мы узнаем, что послужило поводом, и, соответственно, после этого будем делать выводы, что послужило. Так сказать, очагом. Вот. А что касается водителя, то на данном этапе, что нам известно, по водителю замечания нет. Все, что он должен был сделать, он сделал.